Ми зараз помолимося, попросимо Божого благословіння. Мені на пам'ять прийшло місце Божого Слова. Браття будуть читати про події, яку ми сьогодні відзначаємо. Але Ісус Христос говорив про Іоанна Хрестителя і говорив про тих людей, які знали волю Божу і сознательно, свідомо відкинули. І Він сказав, що фарисеї, вони відкинули Божу волю про себе. От, отреклись, відкинули, не захотіли. Написано, не хрестившись Іоанновим хрещенням. Коли воля Божа для нас відкрита, і ми знаємо, що нам потрібно, от хай би Господь допоміг, щоб і зібрання наше було для нас корисне, щоб ми не тільки розуміли волю Божу, але в нашому житті старалися, щоб її виконати. Давайте ми встанемо на наші ноги. Призовемо ім'я Господнє, попросимо Божого благословення. Наш Господь і Бог наш.